Не Валентином єдиним 14 лютого у світі відзначають міжнародний день дарування книги. Свято з'явилося ще у 2012 році, щоб об'єднати усіх, хто любить читати цього дня. В якості подарунка обирають літературу. Чернівецький репортер завітав до однієї із книгарень та дізнався, що читають містяни. Будучи тут багато років, я розумію, що це вічно. Книга це все-таки вічно. Ми навіть побачили вчора. Е, був день ажіотаж е, покупки книг. Наразі цікавляться психологією різною. Е, якщо раніше це був там саморозвиток, бізнес, то тепер це не тільки ці позиції, це різні, абсолютно. Це дуже багато читають про війну безперечно, актуально. Дуже багато беруть діткам книги.